Скільки я себе пам'ятаю, ти у спортивній журналістиці. Більшу частину свого часу ми проводили в метро. Економно, класно і неймовірно корисно для інших. Більше і більше частіше здійснюються твої мрії, я так розумію. Для мене це столиця Всесвіту. Сергій, ну як там? Він каже, жодного гея не бачив. Перші дні це було суцільне розчарування. Щось вдалося, щось не вдалося. Це ми дивитися не будемо. А на що воно тобі, Юрій Сергійович? Воно надихнуло на подальші злети, тому що проїзд там, ой, який не дешевий. Я вітаю всіх у Мурований Лів. І сьогодні вітаю мого одного з найстаріших моїх друзів, Юрія Сергійовича Ілючика. Тому сьогодні програма вийде такими собі дружніми посиденьками. Юрій Сергійович, як певно всі знають, хто нас дивиться, кропивничани знають, побував на Олімпіаді в Парижі. Взагалі, я так розумію, що ти із діючих залишився єдиним спортивним зараз оглядачем і журналістом діючим, да? В нашому місті, мені так здається. Ну, мабуть, так. Олександр Сметанко зараз зосередив на загальне, ну, на новини просто політичних, да, а із діючих, мабуть, так один залишився. По-перше, я хочу на самому початку тебе привітати з тим, що все більше і більше частіше здійснюються твої мрії, я так розумію. Що ти все життя просвятив цьому, оскільки я себе пам'ятаю, ти у спортивній журналістиці. Ну, після того, як ми з тобою трошки в КВН там пограли. Ну, так, істфак закінчили, потім в КВН пограли. І от нарешті воно, оце все, ну, твоя робота протягом скількох років, мені здається, оці класні і дуже емоційні, дуже такі, ну, прям, ну, круті плоди приносить. Я тебе, по-перше, з цим вітаю. Дякую, дякую. Це яка Олімпіада вже була? Ну, доросла, якщо загальна Олімпіада, то це четверта, а взагалі п'ята з юнацькою, з юнацькими Олімпійськими іграми в Буенос-Айресі, це п'ята Олімпіада. Це був Пекін? Ні, все почалося в 2016 році в Ріо-де-Жанейро, потім був Пхенчхан, потім був Буенос-Айрес, потім був Пекін. Да, це була найскладніша. Ну, я просто навпаки хотів. Найскладніша, найважча, най, скажімо так, Олімпіада, ковідна Олімпіада і нарешті, мабуть, найяскравіша Олімпіада, якщо не брати із літніх Олімпіад, тому що Ріо-де-Жанейро то була перша, то було все, то були такі емоції, а тут вже було, це безумовно Париж, і те, що я побачив в Парижі, воно надихнуло на подальші злети, тому що це новий, як то так, поштовх олімпійського руху, те, що зробили французи. У тебе ж є можливість тепер порівнювати. Ну, по-перше, я глядачам скажу, що ми домовлялися говорити не про спорт, бо про спорт, мені здається, ти все розказав. Всі любителі спорту все подивилися, прочитали. Почитали, так. Я хочу з тобою поговорити про все, що навколо. Про Юрія Ілючика, ну, мого друга в цій ситуації. Можливо, розпитати про якісь, ну, там, речі, про які у тебе ніхто не спитає, крім мене, ну, в тому числі, розумієш? Мені теж довелося побувати в Парижі просто 2.5 дні колись. Це дійсно, ну просто воно вражає само по собі, можливо, і не саме місто, і не саме наше ставлення до нього, а та атмосфера і та нагнітаюча все наше життя до цього, от, знаєш, якась парадигма, ну, умовно кажучи, побачити Париж і померти. От ти як кіноман і літературоман. Ну, літературоман в меншій. А кіноман? А ну-ка. Так, я... Звідки це? Побачити Париж і померти. Останнє танго в Парижі? Ні. Ні? Ні. Ні, я просто, я, знаєш, я теж не ерудит і не думав для тебе кросворд вигадувати, але от сьогодні прочитав, що виявляється, є фільм, який я не дивився і тепер подивлюся обов'язково, 92-го чи 93-го року фільм є, в якому Тетяна Васильєва грає і Діма Маліков. «Побачити Париж і померти». А, ні, ну це є, ми... Є кілька книжок, які так називаються, зараз я тобі... Це ми дивитися не будемо. Ні, ну, слухай, це, ну, дуже давнє воно. Я розумію. Я ну, суто для себе. Значить, є фільм... Фільм є... А здається... Це Олександра Прошкіна фільм. Є книга Михайла Чванова. Є детектив, який так і називається. Господи. А автор фрази взагалі Ілля Еренбург. Хіба? Такий, а мені здавалося, Наполеон.
Почекай, є ще давньоримський вираз «побачити Неаполь і померти». Ага. В Римській імперії. Ну, такий, знаєш. А приписують Іллі Еренбургу, це пропагандист, письменник. Я знаю, хто такий Ілля Еренбург. Який колись придумав фразу «убити німця», чи «убити німця», щось таке. І, ну, Ілля Еренбург – це публіцист, так. Це... Так от, твоє став... от, про що це «побачити Париж і померти»? Після того, як ти побував в Париж. Чому у нас, ну, у всьому світі це, не тільки у нас? Тому що Париж – це для мене, хоча кажуть, для мене це столиця Всесвіту. Париж – це місто, яке поєднує в собі все, що можна поєднати. Те, що я побачив. В Париж, ти коли ступаєш ось у Париж і так думаєш, а невже я в Парижі? А там якийсь, ну, знаєте, інша, зовсім інша атмосфера життя. Ось там ти сприймаєш себе, ось дійсно, як людину Всесвіту. Ось ти під куполом світу. Ти під куполом світу. Там... Ох, вибачте. Це в тобі говорить історик, який знаєш, скільки всього, всіх історичних речей? Ні. Це стільки, це те, що я побачив. Скільки там людей, скільки там різних культур, скільки там різних історичних, все це пройшло. Ну, література, музика, історія. Все на світі, все в Парижі. Так, да, і тому для мене це було, ну, по-перше, це був дуже важкий шлях до Парижу цього разу. І взагалі до цієї... Ти маєш на увазі від маршрутки з Кропивницького? До цієї Олімпіади... Цей шлях чи життєвий? Ні, взагалі шлях до реалізації мрії, тому що до останнього було незрозуміло, їду, не їду, випустять, не випустять. Потім ми ще із-за нас з колегою 2 години тримали поїзд на кордоні. Ти себе погано вів? Польщею. Ні, ми вели себе нормально, просто в базу. Тебе ж не випустять, якщо ти призивного віку, без дозволу. А щось неправильно. А у нас цей дозвіл був на руках зі штрих-кодом, але його не було в базі. І ось прикордонники 2 години чекали, поки це з'явиться в базі. До нас вже підходили, все, збирайте речі у Мастиській, все, будете сходити. Ну, ми ледь не це. Ну, люди на нас почали так дивитися. Дуже... Так от хто затримує. Прискіпливо, так. Але нарешті все з'ясувалося, на щастя, все з'ясувалося, і ми проїхали туди, до Пшемисля, а далі вже шлях був легкий. Ну і взагалі було важко, тому що з виїздом були проблеми, з оновленням даних були проблеми. Попередні олімпіади ніяких проблем не було. Ти отримав акредитацію, ти чітко знаєш, тобі потрібні гроші, ти чітко знаєш, що ти їдеш. А ось зараз були проблеми з виїздом, безумовно, з новим законом. І дуже багато переживань було, і дуже багато... І потім, коли ти ступив вже на землю Парижу, коли ти вийшов в цьому... А ми їхали автобусом. Ми їхали з Польщі автобусом. Все ж економія, хто як. Хто летів, хто їхав, хоча теж бюджетними варіантами. Тому ти коли ступив і ти побачив, ти думаєш, Боже, невже я в Парижі? Ось так, невже я в Парижі, коли ми тільки туди потрапили? А потім поступово, коли ти все це бачив, коли ти все це сприймав, ти собі казав, ну, так, твоя мрія здійснилася. Ти побував у Парижі. Хоча, кажу, ще за місяць до того, коли я спостерігав за матчами тенісного турніру «Ролан-Гарос», я тільки міг мріяти того, що я буду не тільки в Парижі, але й ось тут, на цьому комплексі, на цих кортах, і побачу все, що я хотів побачити в сучасному тенісі. Ну, бачиш, да, у тих, хто там...
захоплюється музикою, тим обов'язково побувати на цвинтарі, там, де похований Джим Моррісон. Безумовно. У когось там, ну, там же Лувр, у когось ще щось. А у там, же, здається, петлю, там, здається, петлю не тільки Ролан Гаррос, там, там же, здається, хтось із лідерів Української революції похований. Ну, в тому числі, я точно не пам'ятаю, от зараз, щоб ми з тобою там не нарвалися на критику, так, то і наші дівчата їздять. Вони знаходили час, у них там кожен ставив перед собою ті завдання, які хотів вирішити, і тому у кожного були свої завдання. Ну от крім того, що спортивний коментатор, спортивний журналіст і оглядач, я перепрошую, Юрій Ілючик, крім того спортивного, що у тебе була обов'язкова твоя програма, яку ти собі планував програму, ну що ти хотів побачити в Парижі і що ти побачив? І чи виявилося воно таким, як ти собі його вважав по книжках, фільмах і переказах інших людей? Ну безумовно, безумовно, то, що, те, що хотів побачити, я все не побачив. Тому що Лувр – це окрема… Так, дійсно, я хотів побувати. Це окремий день. Це окремий день, а дня нема. А одну годину виділяти. Коли я був в Римі, я потрапив в музей Ватикану. Я провів там 5 годин, мені не вистачило, розумієш? А коли ти можеш безкоштовно, так, для журналістів, дійсно, якщо ти зареєструєшся завчасно, ти можеш безкоштовно потрапити в музей Лувру. Але, ну, пробігти ось так, це не цікаво. Те, що я побачив усипальницю Наполеона. Так, це так називаємий будинок інвалідів. Я побачив Ейфелеву вежу, я побачив... Ну, і складно не побачити. Ну, ні, ми ходили, ми навіть хотіли піднятися, там же 3 рівні можна піднятися, перший, другий, третій, здається, третій там до 60 євро на саму гору, але ми вирішили, що краще ми проїдемо ось по тому шляху, що їхали наші олімпійці, пішли, взяли, а там біля, прямо біля Ейфелевої вежі є... така пристань, і там продаються квиточки, можна було сісти, проїхатися і побачити все це з сцени. Да, з сцени, і Нотр-Дам-де-Парі, і Лувр. Що, відбудували? Ні, ще в лісах. Я все це зняв, я планував зробити такий, знаєш, скажімо так, ну це навіть назвати не відеофільмом, ну що таке, коли ти телефоном знімав, ти як телевізійник все прекрасно розумієш, але все ж таки враження планували, і планували ми це зробити з Вовою Чернишовим. На жаль, світла йому пам'ять, ми домовлялися з ним. Що він тобі змонтує? А, да, ми змонтуємо, потім допишемо ці, тут, можливо, якісь там стендапчики, але, ну, я навіть не знав, що він на фронті, світла йому пам'ять. Так, царство небесне. Ось, тому із культурної програми, оце все, що вдалося побачити. Тому що, ну, я був в різних районах, да, я був там в легендарних і в Версалі, і в Ля-Бурже, але тільки на спортивних об'єктах. Я ставив перед собою ціль подивитися, як організовані змагання, побувати якомога на більше змаганнях, побачити якомога більше змагань і насолодитися усім олімпійським духом. Ось нехай люди так комусь на Монмартрі був, потім дійсно я спробував луковий суп, фірмовий, так, ага. Фірмовий французький, це друзі, це вони мене спонукали на це. Що ще? Але пішки ми ходили, був в оцьому районі, де розташовані всі бутіки. Всі найкращі бутіки, але ми туди випадково зайшли. Ми заблукали. Да, ми ходили, ми пішки ходили багато. Ми ходили пішки, ми багато їздили метро і багато ходили пішки. Чи виявився Париж таким, як ти його собі уявляв? А я його, ти знаєш, я його ніяким собі не уявляв. Ну як, ну ти ж коли там
читаєш або ні, він виявився, кращим виявився. Виявився кращим. Да, він виявився кращим, тому що коли я туди їхав, я наслухався багато чого. Особливо російської фідів про Крис, пам'ятаєш? Навіть, почалося нашестя Крис. Навіть від наших. Виселяють бомжів. Навіть від наших. Брудне місто, багато іноземців. Багато іноземців, багато жебраків, криси бігаючи не ноги там тобі б'ються. Він, воно виявилося найкраще. Французи вразили. Місто було чистим. Не знаю, виселяли вони, не виселяли. Кажуть, що все ж таки виселяли. Це було і під час Олімпіади 80 в Москві, до речі. Жебраків було дуже мало. Але були. Були. Трошки були. Трошки були. Потім бачили Крис, безумовно, бігали, але я і в Києві їх бачив, вибачте. І знаєш, що ще цікаво? Знаєш, багато ж казали, що Париж, Рим, це все ж розцвіт. Я якраз про це зараз хотів запитати. Нетрадиційний сексуальний орієнтацій. Я все одно це скажу. Ми коли з Юрієм Сергійовичем зізвонилися, коли він повернувся, і я домовлявся про те, що він прийде в програму, я кажу: Сергійович, ну як там? Він каже: жодного гея не бачив. От розумієте, перше, я тобі кажу, а тепер розказую. Ні, по-перше, нам видали ось такі картки, не знаю, побачать, не побачать. Ось такі карточки, тому що на попередніх олімпіадах дуже розлагоджена була і простіше було з системою олімпійського транспорту. Ходять спеціальні журналістські шатли, ти на них сідаєш і їдеш туди, куди тобі потрібно. Але цього разу ми мешкали доволі далеко, туди ближче до Версаля. І тому ми не мали можливості, нам потрібно було кожного разу їхати до прес-центру, а це хвилин 40-45, щоб сідати в цей транспорт. І тому дуже зручно було ось транспорт, громадський транспорт. А вони просто зробили таку кооперацію з громадським транспортом? Вони зробили нам універсальну карту, по якій ми могли їздити автобус, трамвай, РЕР – це електричка, яка і метро, і безпосередньо метро. І більшу частину свого часу ми проводили в метро. Тому що дійсно, ну, відстані між аренами були великі, а хотілося потрапити там на декілька арен, але і поки ми вивчили метро, ми ледь не плакали перші дні, тому що декілька разів заблукали. Один раз їхали до прес-центру, сиділи, чекали потягу, потім стали в нього заходити, а нам кажуть, ні, це не туди, ви 40 хвилин чекали, кажуть, а вам на іншу сторону і дві станції їхати. Тому, ну, коли розібралися, вже було все дуже-дуже просто. Так ось, я чому завів цю розмову про метро? Тому що більшу частину ми провели в метро, а це звичайні люди, так? Це звичайне паризьке життя. Ось цей РЕР і метро. Так ось, правда, я дійсно не бачив жодного, щоб там йшли, там десь цілувалися жінки з жінками, мужики з мужиками. Скоріше Може, ти був недостатньо уважний? Та ні, ну цікаво було. Чи навпаки, досить уважним? Досить уважним був. І я дійсно цього не бачив. А ні, в перший день, коли приїхали, в прес-центрі чомусь ходив один мужик у платічку. Це було. А, бачиш, ну все ж таки тема трошечки була під прикритим. Ну, да? Під прикриттям так, але взагалі я цього, те, що безумовно місто, ой, мультінаціональне, це, якщо щось сказати, то нічого не сказати. Ми навіть у метро українців зустріли і спілкувалися з ними, наших студентів, які там мешкають, і, ну, кого хочеш, там можна було зустріти. І тому півжиття, пів цього відрядження, 20 днів, були проведені в метро. І, ну, розібратися, а якби не видали оцю картку, а там ти заходиш,
картку прикладаєш і виходиш картку, там по зонах. А проїзд там, ой, який недешевий. І якби ми їздили за свої кошти, то це б вийшло на дуже-дуже велику копійку. Слухай, ну колись журналісти на Олімпіаді їздили за свої кошти? От давай зараз проведи аналіз, будь ласка. От між всіма Олімпіадами, на які ти був, я перш за все хотів би запитати, ну, в порівнянні, заходи безпеки. Тому що, ну, крім того, що починалася повномасштабна в Європі війна, завдяки рашистам, да? Я пам'ятаю, що і до цього, я був в Парижі у далекому 12-му році, я вперше там побачив прямо наряди карабінерів, це не просто поліцейські патрулі, коли по двоє поліцейські з пістолетами ходять, а там конкретно наряди карабінерів по 5-6 людей з автоматичними гвинтівками, в амуніції, і вони там ходять. Потім я ще побував в Бордо у 18-му році, там те саме. Тому що Франція, це ж ворог не ісламського, як ворог мусульманського світу номер один, чи ворог ісламського світу? Ісламської держави. Да, номер один. Ну, я про що кажу? Що навіть тоді це було. От зараз у тебе є можливість порівняти з Пекіном, там, з Буенос-Айресом. А, до речі, з Ріо-де-Жанейро, досить таки кримінальним містом. В Ріо-де-Жанейро так. Там навіть міністра спорту Португалії, здається, розділи в Ріо. Він вийшов пофотографувати на пляж, а його приставили, там же ж з фавел спускалися хлопчики і все. Але про Ріо то окремо, ми колись в фавели заїхали з другом. Але не про це. Так, там також були підвищені заходи безпеки. На будь-якій Олімпіаді заходи безпеки. Але тут так, тут на кожному, майже на кожному шляху були поліціянти. Причому, що цікаво, це завдяки моїм колегам я дізнався, приїхали з різних країн поліціянти. Були навіть підсилення прямо взагалі? Так, були польські поліціянти, були бразильські поліціянти. Хлопці, мої товариші з ними спілкувалися. У мене була цікава історія. Як кажуть, мене одного разу чуть не прийняли. Ось. Коротше, ми їхали шатлом спеціальним від прес-центра до Ролан-Гарос, до цього комплексу, про який я казав. І у нас був шлях, і я ж оцим шляхом повертався і назад. Ну і стоять поліціянти, а я ж український журналіст, я ж буром попер на них. І це, і вони, а вони, ти куди? Я кажу, журналіст, Ukrainian журналіст, бас-стейшн. Вони мене так акуратненько, поклавши, а рук... Що, прямо на землю поклали? Ні, на землю не поклали, відштовхнули і потім на англійському пояснили, що, будь ласка, пройдіть ота, обійдіть і пройдіть. А ти прямо через... Да, я а в них майже у всіх палець на курках. Ось, і такий, знаєте, вони так на мене, а я що то скрізь... Поперся. По прямій хотів пройти там, я ж їм пояснюю, ми сюди, ну так, як я міг пояснити своєю ломаною англійською, але вони дуже коректно, але жорстко, і вони на мене так подивилися, що ще крок, і мабуть би, ну стрілять би не стріляли, але поклали. Заламали. Але поклали б, да. Тому потрібно і в цих, але допомагали поліцейські, коли ти до них звертався, вони навіть краще допомагали, ніж волонтери деякі, тому що волонтери це на Олімпійських іграх, це окрема тема, вони теж поки перші тижні вони розкачуються, вони теж багато хто нічого не знають. І тому вони теж вчаться перші дні, і тому ми вчимося разом. Добре, з безпекою зрозумів. Що вдалося з'їсти тобі, крім цибулевого супу? Чим годували? Краще, ніж всюди? Чи ні? Все ж таки Франція – це столиця кулінарна гірше, світа. Гірше, тому що французи на всьому економили. Що устричку не дали? Ні? На нічого. І фрикасе справа... з кролика не дали. А кіш Лорен? Ні? Ні. А скільки раз, Юрій Сергійович, ви за весь час перебування пили вино? Ні, ви ж знаєте, що для мене... А суто спортивний інтерес? Ні, спортивний інтерес. Хлопці пробували різні, кажуть, дуже смачно. Але мене це могло вибити з... Ти був крімій. З колії, да. Тому я не... алкогольних напоїв не спробував,
А що стосується їжі, цікаво. Справа в тому, що житло було ну просто надзвичайно дороге. Ну, щоб ви розуміли, 20 днів 2 мільйони гривень. Ти сам собі знімав? Ні, раніше так. Раніше було так. Ну, ні, я маю на увазі, ти підшукував житло сам, спочатку, чи організатори надають варіанти? Спочатку, на попередніх олімпіадах, ми всі журналісти підшукували собі самі житло. Ті, хто їх. Мешкайте, де ви можете мешкати в офіційних готелях, але це доволі дорого. Ну, так, як було в Пекіні, там нас зобов'язали. Там мені 2,5 тисячі доларів обійшлося тільки проживання в Пекіні. Ось, а можете знімати собі, якщо немає ніяких обмежень, знімайте собі, ось, наприклад, у Пхенчхані, взагалі унікальна ситуація, ми мешкали в родині, в родині мешкали в корейській, спали на полу, харчувалися тим, що вони, оце було в Пхенчхані, ми втрьох, і такий досвід є. А тут нам пощастило, тому що коли ми почали шукати житло, ну це ну просто непідйомні суми. Просто непідйомні. І тому завдяки зусиллям прес-служби і Національного олімпійського комітету нам знайшли житло, на яке ми спочатку скаржилися, але це так звана база спортивної підготовки. Ну що, щось по типу нашої Конча-Заспи. Ну, спортивні табори і так же там. І так же воно розміщено. Да, там якраз під час цього і мешкали діти з Німеччини і з Франції. Потім іще якісь. Вони там займаються, вони там харчуються, вони там готуються, і їм ще їх національні олімпійські комітети виділяли там квиточки, а квиточки ого, які дорогі, виділяли, вони відвідували якісь змагання. Да. І ну, спочатку ми дуже, але це було дуже для цього часу дуже нормальне, за нормальною ціною. І ну, скільки це нормальна ціна? Добу ви скільки там платили? Ну, за 20 днів ми заплатили 800 євро. 800 євро за 20 днів, це по 40 євро? По 45. За добу. Ну, трошки дорожче. Ну, тому... Це ти кажеш аж під Версалієм, десь далеко за межами міського округу Парижу. Ну, десь от, якщо порівнювати, це десь якось конче Заспа до Києва. Зрозуміло. Ось так. Так, про їжу. Ти спеціально відходиш. Розказую про їжу. Да. Нас там годували завтраками. Так ось. Сніданками. Вибачте, так, сніданками. Так ось, сніданки були одноманітними. Такої одноманітності я ще ніколи не бачив. Від французів ти не очікував, так? Все одне й те ж. Ось ветчина, сир, йогурт, булочки, хлоп'я з молоком і сік. Кава. Кожного дня. Кожного божого дня. Іншого нічого не було. Так. А, і фрукти. Були банани, і яблука, і оці, як вони? Ви бачите, певно, наша Галя балована, і вдома у нього сніданки кращі. Одноманітна йому, шинка з яйцем. Та не було яєць. Якби ж хоч яєць, не яєць нічого не було. Це були просто бутерброди. А, ну і масло там, масло і це. І оце кожного... Так, а потім, ну, у вас один раз тільки... Це входило у нас в цей... Ще в проживання. Проживання. А там, якщо на інших олімпіадах були... Ти міг харчуватися, там були за свій рахунок. Ось. А так, то також маленькі такі снеки, потім знову ж таки нектаріни, банани, кава, чай, фрукти, все на аренах. На аренах. На кожній арені. Це в доступі. На кожній арені. Це безкоштовно для журналістів. Так, все. І нічого іншого я і не їв. Тому що просто не було часу. Ти ж живеш в шаленому ритмі, ти туди-сюди, ти прибіг з однієї арени, побіг, там наші знову змагаються, ти сів на інше метро, поїхав, і тому банан з'їв,
побіг далі, випив кави, побіг далі. І тому ось так 20 днів. Ну і скажімо так, без сна, тому що тобі потрібно було приїхати, це все обробити, те, що ти записав, комусь передати, вам передати інформацію. І ось такий ритм. Ну, ми, до речі, дякуємо Юрію Сергійовичу, тому що ми завдяки твоїй роботі тут начебто разом з тобою провели всі ці дні, там, ну, більше занурення було. Якби у нас там не було свого друга, свого власного кореспондента, як ми тебе назвали, то це було б абсолютно по-іншому. Я так кажу, якби не ти там був, я б взагалі не дивився в ту сторону. Я ж не вболівальник. А завдяки тому, що там був ти, що ми робили там щоденний цей звіт, ну, найяскравіших моментів відео, яке ти присилав, то я начебто доторкнувся, і, можливо, наступна Олімпіада буде мені трошечки цікавіше. Тому я думаю, що можливо... Наступна в Італії, в картину Дампецо, це зимова Олімпіада, це краєвиди, це буде дуже цікаво. Ти вже готуєшся? Ну, я планую, але ж ми ж не можемо наперед загадувати, що буде. Але дуже хочеться. Дуже хочеться, я коли собі поставив, ну, єдине, що я Токіо пропустив, але я з'їздив тоді на Євро, теж ковідне. Ну, тоді в Токіо не було можливості, але я колись запланував собі 10 відвідати. Ну, не знаю, 10 Олімпіад. Да, чи вистачить в мене можливості. Ну, і зараз уже почали по-іншому трохи ставитися до системи акредитації. Ну, то окрема тема, вже почали дивитися, а скільки, а чого, а скільки в тебе переглядів, а скільки там. Ну, і деякі хейтери з'явилися, які слідкують. Юрій Сергійович, я тобі скажу, що це загальна тенденція. А чого це він туди поїхав? До речі, там CBN. О, ти дивіться, що таке CBN? Ну, там деякі, я ж слідкував за деякими, є в мене там деякі недоброзичливці, так скажемо, то вони слідкували, і переглядали, і дивилися, що ти робиш і як ти робиш. А що значить, що таке CBN? Ну, вони побачили, що... Вони завжди плутають з американським християнським каналом. Ну, да, дивіться, що це за CBN. CBN може собі дозволити свого журналіста. Так що CBN там, ну, в коментарях у Фейсбуці, у всякому разі, пролунало, і це також. Щоб дозволити свого журналіста CBN, нам з Юрієм Сергійовичем треба було познайомитися в далекому 89-му році. 89-му, так. Ну, скажімо так, що і я... І працювати разом, ну, скільки ми з тобою років 20 плюс перервами в різних проєктах. Справа в тому, що потрібно ж зазначити, що я там офіційно був акредитований не від CBN. Офіційно я був акредитований, як і на попередніх Олімпіадах, від України Центр. І свої зобов'язання перед Україною Центр виконував. І всі матеріали, які цікаві, ось ці там 4-5 чи 6 матеріалів навіть олімпійських, і ще будуть, тому що хочеться постфактум розпитати наших тренерів, ну, тренерів більше, які там були, їх враження. Тому все це я зробив для України Центр, і цей олімпійський цикл пройшов. Але мені було просто нецікаво, і завдяки тобі в тому числі, вдалося кожного дня все ж таки щось так писати, щось таки видавати, щось. Я би так це робив, але це було подвійна відповідальність і подвійна цікавість. Ну, я тобі ще раз дякую. Давай просто повернемося тоді, вірніше, звернемо в ту частину, яка тобі більш цікава. Спортивна і твоя діяльність як спортивного. Ні, ще ж ми не закінчили про французів, які економили. Оце ж вони, ну, якщо... А на попередніх олімпіадах нам завжди, в тому такі Ріо, там нам все одно якісь бутерброди, якісь в головний прес-центр або приносили. Ні. Французи, вони зробили цю олімпіаду дуже... Друге, я, як і мої друзі, звикли ж до, вибачте, як це, шара називається, да? А повного набору аксесуарів? Ну, на попередніх усіх, на яких змаганнях я б не був, будь то Євро, будь то Європейські ігри, ну, будь-які. Слухай, а тут, ну, на місцеві які заходи підеш, на конференцію, чи форум якийсь, то тобі повний набір. Змагання, витримів. То ми приїжджали і нам обов'язково давали наплічник. І там журналістський хендбук, тобто де ти міг розібратися з транспортною системою, нічого. Ось все, що французи цього разу видали журналістам, це отака пляшечка.
Оце вона видавалася безкоштовно. Ну, я думаю, що її зробила Кока-Кола. Її зробила Кока-Кола. Ну, бачиш, тут і тут вони зекономили. І тут не вони платили. І тут вони зекономили, тому ідеї... Ну, тоді розкажи, що там ще. І ми зараз, і ми в цьому плані багато в чому прорахувалися, тому що багато хто приїхав без рюкзаків, з сумками оціми. Що, ручку не взяв з собою? Що, ні, я на щастя взяв з собою, сумку для ноутбук, і вона слугувала мені протягом всієї Олімпіади, тому що багато що ти ж і ноутбук з собою носиш, там і куртку потрібно кинути, тому що погода була перемінлива і таке. Але ось так французи цього разу журналістам. Ну, слухай, Леді Гагу позвали? Псих? Селін Діон позвали? Ну, от уяви собі. Якщо приходять організатори, кажуть, панове, якщо ми хочемо, щоб Леді Гага приїхала, то ніяких наплічників журналістів. Якщо ти вже це затронув, то феноменальна церемонія відкриття. Просто нічого подібного в історії Олімпіад не було. І перед ними потрібно зняти капелюха. Тому що, мало того, вони зробили такий крок, який, так, там було суперечливі моменти, ми можемо сказати. Слухай, якби хтось не тикнув пальцю в ці суперечливі моменти, ніхто б на них не звернув увагу. Я з тобою абсолютно погоджуюсь, але вони зробили те, чого нічого. Я не кажу про цей проїзд по сцені. І це теж блискуче, тому що коли команди в Ріо-де-Жанейро або там ідуть оце коло. Куди вони йдуть це 205 команд, ти тричі засинаєш. Ось ти тричі. Тут же тобі демонструють команду, тут Леді Гага. Тут цей хлопець стрибає по цьому. Тут Зінедін Зідан біжить. Тут цей музикант грає на... Ну, це було настільки натхненно, цікаво. І ми що зробили? Ми до чого звикли? Що таке Франція? Ми звикли, що це да, там, Жюль Верн, П'єр Рішар, Жерар Депардьє, вони ж показали Францію з іншого боку на цій церемонії. Вони показали зовсім іншу Францію. Вони показали Францію різноманітну. І якби не ця жахлива злива, то це взагалі би трохи не пощастило. І нам, журналістам, деякі героїчно висиділи все це, але це було, ну я кажу, церемонія відкриття, це настільки яскраві враження вона справила, що уже вона задала тон цієї Олімпіади, а після цього я скажу таку фразу, що вони підняли знову планку олімпійського руху на ту висоту, на якій повинна вона бути. А зараз скажу чому. А те, що я скажу, ну вони ще на чому економили. Ну це, мабуть, на багатьох таке буває. Ось вони продавали Кока-Колу на спортивних аренах. Це фірмовий такий стаканчик, який присвячений Олімпійським іграм. Тут різний. О, тут боча. Ух ти. Я радий, що саме зараз ти щось там нове для себе помітив. Ось. І тут кожен... Але ось сюди Кока-Колу і цей стаканчик такий 3 євро, інший 2 євро. Розкажи, що там він разом з напоєм, він скільки коштує? Ну, якщо Кока-Кола 5 на арені, то він буде коштувати 8 євро. 3 з яких коштує цей стакан, да, ти можеш з ним потім ходити набирати далі колу по 5, можеш його здати, можеш його здати. І тобі повернуть 3 євро. Так, ти все роз'яснив, бачиш. Ну, ринкова економіка. А це так званий маскот Олімпіади, Фрігі. Фрігійський ковпак – це символ боротьби за свободу Франції. І ось вони такої. От такий в фірмовому магазині коштує 18 євро. Тепер повертаючись, ну взагалі... Давай, може я вже тебе щось спитаю? А, будь ласка. А то у мене таке враження, що ти вже в блог пішов. Я розумію, що ти звик до цього формату. Скажи мені, от ти... Є такі речі, які ти очікував від збірної нашої, ну, я маю на увазі, від нашої команди. Є якісь речі, які ми, українці, очікували в якихось видах спорту, на щось розраховували, щось вдалося, щось не вдалося. От, яке, по-твоєму, найбільше, ну, для початку, найбільше розчарування, те, на що ми розраховували і чого не сталося, і як на це відреагували ви прямо там, журналісти, як самі спортсмени, як на це реагували? Ну, там, де мали здобути, але не здобули.
Я, правда, не закінчив ще про те, що зробили французи, але ти потім мене спитаєш. Він все-таки хоче по-своєму сценарію. Потім мене спитаєш. Я в кінці тебе спитаю. Ні, чому французи перевернули і повернули все на... Безумовно, перші дні це було суцільне розчарування. Там була гнітюча атмосфера. Ну, не в мене, я все одно розумів, я аналізував, я знав, що медалі будуть, і я прогнозував три золоті. Гнітючі маєш на увазі український сегмент. Український сегмент тих вболівальників всі, тому що пішли провал в тому, на що розраховували. Даша Білодід, це дзюдо, взагалі дзюдо провалилося, жодної медалі. Потім плавання, Михайло Романчук, наш прапороносець, який, ну, є така прикмета, що прапороносець не фартовий, як правило. Хоча її вже поламали деякі спортсмени. Що той, хто несе прапор на відкритті, тому відкритті не вдасться Олімпіада. Да, тому Олімпіада не вдасться. Ну, так і сталося. Романчук взагалі провалився, а Еліна Світоліна зупинилася. Вона в четвертому колі вилетіла, вона також. Ти очікував більшого? Що? Ти очікував більшого? Від Еліни, так, трошки більшого. Я, як мінімум, півфінала. Від Марти взагалі очікував багато чого. Ну, це вже, але якщо ми про перші дні. Плавання. Ну, так, да, дзюдо і плавання. І потім відродження в нашої віри, в наших спортсменів почалося після фехтування, правильно? Після фехтування, безумовно. Я ж був на всіх змаганнях, мені пощастило бути на всіх медальних змаганнях, окрім Куліша. Куліш також нас надихнув, це наш стрілець, але він так прогнозовано був. Знали, або Лена Костєвич, але у Лени Костєвич через Олімпіаду. В неї одна Олімпіада вдала, а потім Олімпіада не вдала. А стріляти ж можна до будь-якого віку. Тому і ось, безумовно, Оля Харлан, те, що вона зробила, ну, вона феноменальна. Вона просто феноменальна, вона неймовірна, вона фантастична, вона ж поступалася страшенно своїй суперниці. Да, це дійсно вся країна за цим спілкувалася. Вона феноменальна, і вона сама не розуміла, коли ми з нею спілкувалися, а ти ж можеш з будь-яким спортсменом, вплоть до Леброна Джеймса, ти маєш можливість поставити питання. Ось, і ми довго її чекали, і вона сама не розуміла те, що вона зробила тоді. А потім те, що вона зробила в фіналі уже, коли дівчата золото наше перше здобули, коли плакали майже... Пам'ятаю і відео, і всі ці емоції. Плакали, тому що це золото було дуже потрібне країні, це золото дуже потрібно було нам усім. Прям психологічний, дуже важливий момент. Тому що там стояло питання, що, вибачте, наші вороги могли здобути наступного дня золото. Ось в тенісі. Mm-hmm. На щастя, не здобули в парному розряді. Вони єдине, оце, де ця недокраїна, вона мала можливість під цим нейтральним прапором. До речі, щастя було в тому, на цій Олімпіаді, що ніхто про них не згадував. Розумієш? Наче й не було. Наче й не було, і ніхто, і це так гарно. І журналістів їх було там, були, але на тенісі там один раз. Щоб ми в спорт не заходили, раз уже ми спортивно-політичну таку річ затронули. Я не те, що відбувалося на Олімпіаді, а знову ж таки навколо. От дивися, багато говорили, що там не тільки наші вороги, але й дехто в нашій країні казав, ну, звичайно, там, знаєш, песимістів вже вистачає. От які є речі, в яких, якби була Росія і Білорусь, у нас щось би сталося не так? Ну, вони б нам... Є такі речі. Ти маєш на увазі види спорту? Так. Да, безумовно. І теж фехтування, і бокс. І, ну, там були б у них, і в боротьбі було б, там, де Жан боровся, і в них багато було б цих, але, на щастя, нема. Вони вирішили не їхати, але ж було багато спортсменів, які встигли змінити громадянство, ну, і здобули медалі.
Це росіяни, і ми знаємо. Да, вони змінили громадянство, встигли і здобули медалі. Тому ну, це їх також вибір. І... Наша збірна якої? 16-ї? 21-ї. 21-ї місце. Скажи, якби була Росія, ну було б все нормально, як по-твоєму, як людина, як знавця. Вона була б в першій п'ятірці? Не впевнений. Цього разу не впевнений. Мені здається, що теж все втрачається. Цього разу не впевнений. Вони багато що втратили за... Вони ж давно поза межами спорту. Плюс допінг, плюс рівень результатів. Не впевнений, щоб вони були впевнені. І роз'їжджаються спортсмени, які є. В першій п'ятірці, тому що азійський прорив дуже великий, страшенно великий. Азійський прорив. Французи феноменально виступили на цій Олімпіаді. Шан, герой Олімпіади. Розкажу історію, коли ми були на чвертьфіналі Марти Костюк, коли вона боролася за вихід до півфіналу. Це вже останній матч, вже крите, вже перша година ночі. І теніс. Що таке теніс? Він же йде в суцільній тиші. Тобто на трибунах тиша повинна бути. І тільки це... І тут, ну таке так. І перед тим, я тенісу дуже багато надивився, я настільки натхнений, я бачив всіх сучасних зірок тенісу, те, що хотів... Не вихваляйся. Те, що хотів побачити. Так ось, Марта Костюк, перед її подачею вдруг трибуни взриваються, піднімаються і починають орати. Їх заспокоїти неможливо. А що кричали? А це ж не зараз розповім, чому ж я. Це на тенісі нонсенс. Це неможливо, всі не розуміють, що відбувається. Як з'ясувалося, їх герой, плавець Маршан, здобув своє третє золото в цей час. Вони слідкували, і вони підірвалися і почали святкувати. І арбітр вимушений був трошки призупинити подачу Марти Костюк. Позор, поліцейський, виведіть їх всіх звідси. Марти Костюк, 15 тисяч виведе. Ось, Марти Костюк і... А, ні, тоді менше було, тоді не було повні. Це ж вже була перша година ночі, і тоді було... У першій годині ночі продовжувати грати в теніс. На половину. Закритий корт, освітлено все. Головне, вона грала на головному корті. І от так вони вболівають. Вони фантастично. І от цей плавець, він став героєм. Він найбільше. Він 4 золотих медалі виграв. І ще одну срібну. І 5 медалей. І він став героєм Франції. Слухай, ну мені здається, що немає країни, в якій Олімпіада, яка нею проводиться, не є якимось як правило, вибухом. Як правило... Емоційним і патріотичним. Ні, ти правий, тому що, як правило, у господарів результати злітають на Олімпіаді, а на наступній Олімпіаді вони у цієї країни вже падають. Тому... Тому що це прорідні стіни, так, це ж не так я, буває. Не я вигадав. Так буває, тому що те, що вони... Фантастично люблять спорт, фантастично знаються на спорті і фантастично вміють болівати. Це вразило, це надихнуло і це дало поштовх іншим. Ну, подивимося, італійці теж дуже креативні люди. А літня Олімпіада де? Наступна в Лос-Анджелесі. Американці там. Наступна в Лос-Анджелесі, і тому американці. Як то кажуть, будемо посмотреть. Юрій Сергійович, ще одне перед тим, як будемо фіналити, бо ми з тобою вже тойво. Хоча ми з тобою можемо і кілька годин говорити. Можемо. Ну, краще потім частину другу запишемо. Ми з тобою, ти розказав про те, чого не очікували, що відбулося, а чого, вірніше, навпаки, про те, що очікували, не відбулося, а що неочікувано сталося? Були якісь, чи в спорті зараз в Олімпійському такого не буває? Що темна конячка називає, що виграла? Саме неочікуване це те, що сталося взагалі в загальному заліку Олімпіади. Це те, що всі прогнозували, що американці впевнено виграють загальний залік, спокійно, без проблем. А загальний залік, як він рахується, для тих, хто не знає, він по золотих медалях. От у нас є ці, ми на минулій Олімпіаді одну золоту здобули, були там десь на 30-му місці. Я вже не пам'ятаю, вибачте, на якому місці ми закінчили. Хоча по срібних нормально в нас було і по бронзових. Але в нас одна була золота Жана Беленюк. А цього разу 3, це блискуче. Ось.
А цього разу на тобі китайці. А цього разу китайці. Китайці феноменально йшли. Вони всю Олімпіаду випереджали американців. Вони вигравали там, де ніхто. Вони виграли теніс. Знову, вибачте. Вони виграли теніс жіночий. Одиночний розряд. Це несподіванка. Це несподіванка велика. Вони вигравали в легкій атлетиці. Вони вигравали в плаванні естафети. І до останнього виду китайці були на першому. І ми були з моїм другом і колегою Кирилом Стадніченком. Ми були свідками оцієї розв'язки феноменальної. Коли американці виграли? Коли на фінальний матч баскетбольного турніру грають між собою Франція і Штати. Франція лідирує всю зустріч. Штати нас догоняють. Потім виходять вперед на останній хвилині Штати. І Штати попереду на 3 очки. З сиреною кидок. Так званий, для тих, хто знає, базар-бітер. Це коли м'яч сиреною падає в кошик. Здається, все. Додаткова п'ятихвилинка. Ні. Француженка заступила однією ногою за 3-очкову лінію, Америка виіграє 1 очко і виіграє загальний залік Олімпіади. Це було сенсаційно. Знаєш, що було сенсаційно? Байден дзвонить Макрону і каже, ви що, дійсно думаєте, ви дійсно хочете, щоб виграли китайці? Знаєте ще, що було сенсаційно? Сенсаційно було те, що американська Dream Team баскетбольна не виграла у всіх настільки легко, і стало зрозуміло, взагалі баскетбол – це була прикраса Олімпіади. Ось баскетбол побив, баскетбольний турнір побив усі можливі за рейтингом, за трансляціями, за глядацькими, все, але за глядацьким зацікавленістю. Да. Хоча трибуни на всіх змаганнях були заповнені до під зав'язку. Але те, що американцям вже важко в баскетболі перемагати, навіть зібравши мегазірковий склад, це вже факт. Ну, так же цікавіше жити, у них був ну, не просто мегазірковий склад, у них був найкращий склад, який тільки можна зібрати. І вони ледь внесли ноги в півфіналі від сербів, і потім ледь за рахунок майстерності Леброна Джеймса, я думаю, ти навіть знаєш, хто такий Леброн Джеймс. Я чув щось. Ось, і Стефана Карі, вони вирвали цю перемогу. І знаєте, що ще вразило? Вразило те, що таке все ж таки олімпійське золото навіть для людей, які заробили все в своєму житті і виграли все в своєму житті. Я був свідком того, як ридав Новак Джокович. Великий тенісіст, який виграв все, виграв найбільше в своїй кар'єрі. Більше за нього ніхто нічого не виграв, але не було в нього цієї єдиної золотої олімпійської медалі. І коли він обіграв другого найкращого, молодшого за себе тенісіста Карлоса Алькараса, хоча Алькарас грав краще, але то вже нюанси, це не для нашої бесіди, хоча за стилем безумовно, на Джоковича дивиться нудно, але він великий. Він великий тому, що він примушує суперника помилятися. І ось коли він здобув це вирішальне, він плакав, він ридав від щастя. І оце Леброн Джеймс, людина, яка вже мала декілька олімпійських нагород, але ви бачили, як він носився. Ну, навіщо Леброну Джеймсу, скажімо так, найкращому баскетболісту сучасності, ну, здавалося б, навіщо йому ця Олімпіада? Навіщо йому оце бігати йому вже скільки років? Але він віддавався так на цьому майданчику, що це... І тоді я зрозумів, що все ж таки Олімпіада, олімпійське золото, олімпійська перемога, як і для того ж Стефа Карі, для якого це була перша, це великий снайпер, величезний снайпер баскетбольний, то це щось неймовірне. Я не вірю, що ти отак, на що воно йому, а на що воно тобі, Юрій Сергійович?
Ну, це ж люди, які без цього жити не можуть. Ну, вибачте, я все ж таки журналіст Кропивницького. Правильно, але ти, якщо б ти був ще всередині спорту, я собі уявляю, як тебе штирило б. Якби ти був, ти ж спортсмен, крім всього. Це ж треба народитися спортсменом. Це було давно, і жага перегонів. Воно безумовно, але з іншого боку, ну, я повторююсь, так, як віддавався той такий Леброн Джеймс, а деякі молоді дивилися, і це... Ну, це різний підход. Це щось неймовірне. І ось це, я ж кажу, баскетбол, ось цей фінал, на якому міні... На баскетбольному фіналі, там же для журналістів, що, якщо цікаво, то ти теж не на всі змагання можеш потрапити. Є змагання великого попиту. І на змагання великого попиту, окрім того, що в тебе є акредитація, потрібно окремий квиточок, який там загружається в систему, так, і на відкритті було, так. І ось на теніс мені пощастило потрапити на фінал, а ось на баскетбол фінал у нас дуже хотіла Олена Павлова з Абоза потрапити, ну, ми вирішили, що ми підемо на інше змагання, а вона... Тобто тут ти виступив джентльменом? Ні, ну... Чи ви там розігрували? Ні, Боже упаси. Боже упаси, ми вирішували все. У нас була дуже дружня, хороша команда. До речі, я про неї написав в газеті «Україна-Центр». В «Україні-Центр» про кожного. Все можна прочитати, бо я дивлюся, що у Юрія, нам пора закінчувати, а у Юрія Сергійовича ще купа всього, що він хоче розказати. Все можна прочитати, що він уже написав для «України-Центр». Я так розумію, що ще кілька тижнів буде писати. Буде ще один, мабуть, один матеріал. Можете подивитися все, про що ми говоримо у нас на YouTube-каналі CBN. Всі випуски. Там можна прочитати, про що вони, щоб якось, ну, зрозуміти оцю його емоцію. Це головний фонтан, і знаєте, ще що дуже приємно було, коли твій земляк, ну, викликав певний фурор на Олімпійських іграх. Це теж було дуже приємно і дуже несподівано. Я говорю про Олега Дарашчука. Так, він не здобув медаль, але він встановив особистий рекорд. Він обіграв декількох дуже подобається, зокрема, олімпійського чемпіона Тамбері. Ось, і він потрапив до шістки найкращих на планеті. І коли до нього була прикута увага, коли в нього брали інтерв'ю, коли лунало «Дарашчук Ukraine». Так, раз, і ширше в плечі. Я навіть сидів поруч, ви не повірите, і казав, показував Кропивницький. It's my friend. Я показував Кропивницький. А ще, Юрій Сергійович, я пам'ятаю, як на тенісному турнірі тебе там по телевізору весь час показував. На тенісному турнірі справа в тому, що... Ну, ти спеціально там сів, признайся. Ні, брехня. Ну, признайся. Там є три великих... Я розповідаю. Там є три великих... У нас залишилось дуже мало часу. Я знаю все. Там є три великих корти. На яких ти ніколи не потрапиш там в кадр, а є корти маленькі, де грають наші дівчата. І ти як телевізійник, за що? Подивився, куди та камера дивиться. Ага, все, я отут нормально сяду. Ні, я просто дуже голосно орав «Україна» і підтримував Даяну. А тому тебе спеціально знімали. Даяну Ястремську, і тому, здається, це на Даяні Ястремській було. Ось, і так сталося, що дійсно потрапив в трансляцію, але то таке, там, я ж кажу, там 20 кортів там заблукати можна. Я тобі кажу, ти далекоглядна людина. До речі, про Ролан Гарос також окремий матеріал в Україні. Окремий матеріал буде в Україні Центр. Ні, вже вийшов. Уже вийшов, прочитайте, будь ласка. Я думаю, Юрій Сергійович, що ми з тобою ще будемо бачитися, якщо дасть Бог і покращиться ситуація в країні і в нашій сфері, я би дуже хотів, щоб ми продовжували постійну співпрацю. Бо мені не вистачає і спілкування з тобою, і спортивних матеріалів на CBN. Будемо щось думати. Я думаю, що у нас все ж таки світле майбутнє. Перемога, відбудова країни і покращення в усіх сферах нашого життя. Тому якщо ми сьогодні програму проводили під таким собі, ну, не девізом, а під темою побачити Париж і не померти. Ні, не померти. То я тобі бажаю, що побачити Лос-Анджелес і знову не померти. Ні, ще, а до цього ще картина Дампеца. Мілан. Я ще хотів про цю майку, якщо можна. Зараз ти про майку розкажеш, а я хочу просто, ну, при всіх людях сказати, що якщо Юрій Сергійович поїде
приїде в Італію і не поїсть італійської кухні, і потім приїде і знову буде знову розказувати. А я вже їв італійську кухню. Я тобі кажу про олімпійську кухню. Італійці ж, напевно, не зможуть так, як французи, якоюсь гидотою вас там годувати. Ні, це на спортивній базі. Тут до італійців ніяких. Ні, ну а вони ж, може, і на спортивній базі все ж таки вас порадують чимось там. Особука. Це як вийде. Якщо нам буде велика, якщо нам знову влаштують таке шикарне в такому районі, ми спочатку на нього там нарікали на цей район, а це з'ясувалося район, де перший трамвай з'явився, де чистіше, пішки там можна пройтися, ніяких проблем. Ну, шикарний район, в якому ми мешкаємо. Бачиш, вони все знали просто. Так от, я тобі бажаю все це побачити, не померти, робити для нас репортажів. Я бажаю, щоб у нас було насичене спортивне життя не тільки в Кропивницькому, щоб все налагоджувалося, здобували і все покращувалося в усій Україні і так далі. Ну і головне, щоб ми наших тих ворогів перемагали, під якими прапорами вони не виступали, бо це чисто психологічно, і це вже заруба така, мені здається. Да? Це, що, да. Як, навіть де вони громадянами якої країни не були, але наші їх мають перемогти, і ми від того радіємо, і віримо в перемогу нашу саму головну, і у світле майбутнє. Це так. Скажи щось, якщо є про що сказати. Є про що сказати. Велике здивування оця майка викликала, ну, в усякому разі у моїх колег, що спеціально вона була виготовлена. Я вдячний фірмі «Чарвіш» та Тетяні Лугінець за те, що ми могли Кропивницький презентувати в Парижі. І я репортажі навіть знімав свої. У мене таке враження, що він ходив в різних майках, футболках, а коли треба записуватися, да, він раз і... Так і є, я її носив окремо. Ти бачиш? Бачиш, я вже знаю про це. Ну да, ми ж... Це як це. І наостанок, що я хотів сказати, що чому французи... перевернули і повернули повагу. Тому що, перш за все, це глядацька зацікавленість феноменальна. Всі трибуни, незважаючи на ціни, а ціни були від 300 до 1500 євро на квитки, все було забито. Зацікавленість була така, що... Було такий дух Олімпіади був феноменальний. По-друге, вони зробили все настільки економно, класно і неймовірно корисно для інших, тому що коли вони будували оці конструкції, вони все, майже всі об'єкти вони не будували, вони зробили штучні конструкції. Ну, які потім розберуться. Потім розберуться, і знаєш, і знаєш, що цікаво, що вони робили це переважно на отаких майданчиках, як у нас експоцентр. На великих експомайданчиках. І там по 3-4 види спорту. І вони оцім показали приклад, як можна економити. Це найекономніша олімпіада в історії. Але за духом, за тим, що було, за рівнем боротьби, вони і за рівнем навіть це у тих мінімум скандалів, я не хочу навіть до них повертатися. Тому це повернуло олімпійський, я повторююсь, олімпійський рух, те, що французи зробили, вони повернули олімпійський рух на вершину, на те, що це вершина світового спорту. Прямо як в давній Греції. На вершину світового спорту. А я хочу нам всім побажати, щоб у нас в житті теж ставали такі, ну, ставалися такі події, в яких ми беремо участь, або які нам довелося побачити, щоб з нас отакий фонтан позитивних емоцій. Перші скільки? 2 тижні вже? 3 тижні пройшло, як ти повернувся? Два тижні. Він все отак от фонтанує. Я вам всім бажаю, щоб у вашому, в нашому з тобою житті таке відбувалося якомога частіше у ці часи, коли ми дуже переповнені негативними навпаки новинами. Щоб все це якомога скоріше закінчилося, щоб ми перемогли, щоб ми перемагали в спорті, в житті і всюди. Це був Юрій Ілючик, мій друг, мій колега. Я з тобою скучаю. Дякую. Я хотів би ще подякувати своїм спонсорам, без яких, ну, я, скажи, без яких ладно, я б скажи. Не зміг. Ні, я не буду їх всіх перераховувати. Та всіх перерахуй. Да. А можна, да, перерахувати? Можна, ну, перш за все, Сергій Максимов, Руслан Згрівець, Олексій Олейнік, Олександр Головко, Олександр Дануц. Ну, Олександр Дануца, Тігран Хачатрян, всім дякую, всіх пам'ятаю, і завдяки вам Кіровоград мав свого представника
на Олімпійських іграх. Ну, ми мали свого власного кореспондента, і це дуже приємно. Я теж від себе дякую людям, які допомогли Юрію Сергійовичу. Я вас дуже прошу, всього через 2 роки зимова Олімпіада, ну, трошки відкладайте потихеньку, йому треба туди поїхати. Потім повідкладайте на літню в Лос-Анджелес. Ну, я йому пообіцяв, слухайте, дійсно. Це був мугрований лів, всього найкращого. Дякую всім.